Коханий, уже майже рік ти захищаєш нашу Україну. Уже скоро рік, як я тебе не бачу. Та відстань і час тільки зміцнюють наше кохання. Нехай моя любов тебе підтримує, захищає. Повертайся з перемогою, я тебе дуже люблю і чекаю. Кохана моя дружина, я дуже сильно тебе люблю, кохаю. Дякую тобі за всю твою любов та ніжність, яку ти даруєш мені кожен день. За все це я готовий винагородити тебе своєю повагою, відданістю, чесністю. Ми будемо жити з тобою у мирній і вільній країні. Кохаю тебе, моя рідненька, кохана дружина. Кохане, моє сонечко, я тебе вітаю з цим святом, святом дня закоханих. Незважаючи на те, що тебе зараз поряд зі мною немає, я дуже тебе люблю і обожнюю. Ти моя підтримка і опора. Я надіюсь, ця перемога буде швидкою для нас обох, і ми швиденько з тобою зустрінемося. Дуже тебе люблю. Лише з тобою я відчуваю, що я насправді щасливий. Незважаючи на відстань, яка розділяє нас, я завжди буду думати про тебе. З Днем Святого Валентина! Максим, я вітаю нас із Днем закоханих. Дякую, що ти в мене є. Дякую тобі за все, що ти для мене робиш, за кожен день та всі щирі емоції. Моя кохана дружина Юля, ми з тобою разом боронимо нашу землю. І це ще більше нас зближує. Зі святом тебе, кохана. Я тобою безмежно пишаюся та люблю тебе. З Днем закоханих!